Андрій Костюченко, 38 років. Від звичайного водія, звичайного АТП до начальника автодору усієї Дніпропетровської області. Стрімка кар'єра головного дорожника регіону різко переривається у 2015-му. Раптово Костюченко звільняється і виїжджає до Польщі. Саме там він має власний бізнес та є засновником одного з підприємств, яке успішно здійснює свою діяльність за кордоном. У прокуратурі встановили, у польську фірму головний дніпровський ремонтник доріг закатував гроші, що мали піти на асфальт. За квітучий бізнес у Польщі Костюченко розплачується в Україні кримінальним провадженням і оголошенням у розшук. Щойно нога екс-чиновника ступає на рідну землю, на його руках застьобуються кайданки. Зловживаючи своїм службовим становищем, умисно розтратив державні кошти шляхом перерахування їх на рахунок фіктивного підприємства під виглядом закупки бітуму, який фактично до облавтодору не поставлявся. На таких схемах затриманий чиновник поцупив з бюджету області з десяток мільйонів гривень. За час його керування дороги Дніпропетровщини перетворилися на полоси перешкод, розбиті машини та відірвані колеса. Так виглядає траса Дніпро-Кривий Ріг. Щовесни асфальт сходить тут разом із снігом. Те, що дніпровські прокурори тільки помітили, давно знають місцеві журналісти. У їхніх розслідуваннях і все той же Андрій Костюченко, і усі родичі Гарбузові. Там великий клан, сімейний клан. У них не тільки син, отець і дядя і так далі. Там достатньо багато родичів, які включені в тій або іншій степені в тему ремонту дорог, либо фірм, які производять ремонт, либо контроля дорог. Найповажніший родич затриманого – рідний дядько Леонід Костюченко, колишній міністр транспорту, екс-нардеп та нинішній голова Асоціації міжнародних автомобільних перевізників. А батько Сергій Костюченко – колишній керівник служби автомобільних доріг все тієї ж Дніпропетровської області. Затриманий син отримав посаду фактично у спадщину. Чи підуть тепер за ним у в'язницю і всі родичі Гарбузові? У квартирі за місцем офіційної реєстрації Костюченка не відчиняють, а сусіди не знають ані його, ані жодного з родичів. Андрій Костюченко. А хто там живе, не знаєте? Це мальчик молодий. Тиха вулиця на околиці міста, високий паркан за зеленими соснами. Нам таки вдається розшукати місце, де добре знають Андрія Костюченка. Розкішний маєток у одному із елітних селищ під Дніпром. За даними прокуратури, це лише один із об'єктів нерухомості, який належить затриманому екс-очільнику облавтодору. Біля будинку припаркована машина, у самому маєтку відкриті вікна, але з журналістами спілкуватись тут категорично відмовляються. Нікого немає вдома. А ви хто? Ніхто. А хазяєва є вдома? Ні, хазяїв нету. Ніяких коментарів ніхто не дає. До свидання. Не коментують і на місці роботи затриманого. Про мільйонні крадіжки його попередника нинішній очільник Дніпропетровського облавтодору дізнався з телевізора. По даному случаю нічого особо сказати. Я ж говорю, що я узнався в СМІ. Але чи може теперішній директор не знати про схеми попередника, будучи його правою рукою? За Андрія Костюченка він працював головним інженером облавтодору. Обіцяє продовжувати, як і раніше. Работав без схем каких-то определенних, які ви маєте в виду. Поки люди Костюченка продовжують керувати його ж схемами, сам екс-чиновник намагається вийти з СІЗО. Суд вмовили на заставу таку ж, як і сума вкрадених Костюченком грошей – 10 мільйонів застави. За махінації з бюджетними мільйонами йому загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Якщо, звичайно, за старою українською традицією справа не розвалиться на шляху до правосуддя.